Итак, любі друзі, Римлянам 8:29 говорить, бо кого він, Бог, передбачив тих і призначив, що були подібні до образу сина його, щоб він був перворідним поміж багатьма братами. І ще раз, і так, кого він передбачив, тих і призначив. Бог передбачив, призначив для чого? Для того, щоб служили в церкві. Чи для того, щоб гарно знали Біблію. Чи для того, щоб учились у семінаріях. Чи для того, щоб вели воскресні школи і проповідували всім. Ні, не для цього. Бог нас призначив і передбачив для того, щоб ми були подібні до образу Сина Його. І про кого говорить Біблія в цьому місці? Про кого говорить Біблія? Ні, от. Кого Бог передбачив і призначив? Нас, усіх нас. Кожного, хто визнав Ісуса Господом і хто вирішив слідувати за ним. Амінь. Тобто, бажання Бога, щоб кожен віруючий був подібний до образу Сина Його. Іншими словами, щоб ми були схожі на Ісуса. Да? Щоб ми були просто схожі на Ісуса. Просто знали Його характер, поклонялися Йому, і під час цього поклоніння ми насищаємось з Ним, і під час спілкування з Ним ми стаємо подібні до Нього, і ми слідуємо за Ним. І сам процес преображення починається з моменту, коли людина народжується згори. Коли людина народжується згори? Давайте відкриємо Євангелія від Івана, 3 розділ, 3-й, 5-й вірш. Ісус відповів Гамаліїлу, да? Гамаліїл до нього прийшов. Никодим. Євангелія від Івана, 3-й розділ, з 3-го вірша. Ісус відповів і до нього сказав: по правді кажу я вам, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. Никодим йому каже: як може людина народитися, як може людина народитися, бувши старою? Хіба зможе вона війти до утроби своєї матері знову родитись? Ісус відповів: по правді, кажу я тобі, коли хто не родиться з води і духа, той не може війти в Царство Боже. І ми всі розуміємо, що від води ми народжуємось, це від Слова Божого, яке омиває нас, баня водна називається ще в Біблії. Ми народжуємось від води, від Слова і від Духа Святого. І це той момент, коли людина визнала себе грішником, який заслуговує лише на що? На пекло. І розуміє, що спасти себе сама вона не може від пекла, бо грішна. А значить, потребує Спасителя. А Спаситель – це Ісус Христос, і вона визнає Ісуса Спасителем. Амінь. І закінчується процес преображення або освячення, коли віруюча людина зустрічається із Христом у вічності, тобто після смерті. Давайте відкриємо Євреям, 12 розділ, 23 вірш. І до церкви первороджених
на небі написаних і до судів всіх, до Бога і до духів удосконалених праведників, і до посередника нового заповіту до Ісуса, і до окріплення крові, що краще промовляє, ніж Авелова. Це є опис місця, де знаходяться досконалі люди. Люди, які вже досягли совершенства, удосконалення. Люди, яким уже не потрібне преображення чи освячення. Вони вже зустріли з Ісусом, і вони вже мають повну святість і праведність. Тому, коли ви зустрічаєте людину, яка каже, що вже не грішить, то прикладіть зусилля, щоб її переконати, що вона ще не вмерла, що вона ще жива, значить грішна. І є люди, які говорять, що, ну, наприклад, для того, щоб отримати від Бога якесь благословіння або зцілення, треба не грішити. А якщо ти хвораєш, значить ти грішиш. І якщо ти не отримуєш якісь благословіння, значить, мабуть, ти в гріху. Ці люди, християни, вони люблять Ісуса, але вони дещо не зрозуміли по поводу освячення, по поводу їхньої природи і природи Бога. Тому, якщо людина каже, що для того, щоб зцілитися або отримати благословіння, треба не грішить, значить, ну, іншими словами, нам треба вмерти просто. І тому ми не будемо грішити. Ілі же вона говорить про те, що я Ісус Христос. Ну, є два види негрішних людей. Це Ісус Христос і мертві праведники. Амінь. І не помилюся, коли скажу, що процес преображення або синонім цього слова освячення – це один з найважливіших процесів, яких християнин покликаний звершувати все своє земне життя. Невіруючий, не християнин ніколи не зрозуміє потреби в освяченні. Він не буде цим і заморачуватися. Зачем мені освячуватися? Можливо, він захоче бути кращим в моральному чи естетичному питанні, але освячення і покращення – це дуже різні речі. Покращується людина, ну, прикладає зусилля, схилу волі, щось змінив у своїй поведінці, але не в характері, поведінці, внішні якісь признаки він змінює. І за це всю славу отримує людина. Якщо ж людина преображається від Бога, всю славу за це отримує Бог. В оригіналі, в грецькому язиці і в українському так само слово освячення однокорінне із словом освячувати або святий. Тобто освячувати – це робити когось святим. Да? Відкриємо Римлянам 6:22. Послання Римлянам 6:22. Говориться: «А тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Богові, маєте плід ваш на освячення, а кінець життя вічне». Правильніший перевод в російській мові: «Плод ваш святость». Тобто наш плод – це святість. І коли ми читаємо, що потрібно звільнитись від гріха і бути рабами
Богу, то есть Писання говорить, що взагалі звільнитись від гріха, якби говорить. Для того, щоб бути рабом Богу, треба звільнитись від гріха. То в нас настає такий собі так називаємий когнітивний дисонанс. Коли ми читаємо одне, а бачимо інше, переживаємо інше, і ми не можемо зрозуміти, так як же ж правильно, так як же ж надо, написано одне, а я не можу цього робити, і інші цього не роблять, а як же ж нам тоді слідувати за Богом. І в нас складається враження, що Біблія вимагає від нас того, що ми ніколи не зможемо зробити, а саме повністю звільнитись від гріха і повністю бути рабами Богу. І, значить, освячення для нас складається враження, це щось неможливе, це щось надзвичайне, занадто складне і нерадісне заняття, щось, ну, дуже важке таке. Ми починаємо згадувати всі свої гріхи, які ще ми робимо. Ми починаємо згадувати гріхи, які ще мають місце в нашому житті. І це нас приводить у ступор, бо ми розуміємо, що повинні позбутися їх негайно, щоб бути рабами Богу, бо життя вічного ми не побачимо. Є така історія. Одного разу спросили Мартіна Лютера, коли він був іще монахом у католицькій церкві. Він був монахом, і його спрашують: «Лютер, чи любиш ти Бога?» На що він відповів: «Я його ненавиджу». Людина здивувалась: «Лютер, як це ти ненавидиш Бога і є монахом?» Він говорить: «Бо я його боюся, але він вимагає від мене того, що я ніколи не зможу зробити». Оце була його відповідь. Але ми знаємо, що одного разу він узяв в руки Біблію, відкрив послання до римлян, прочитав, вивчив, і йому відкрилися очі на Бога, хто такий Бог, хто така людина, як Бог полюбив світ, і що таке благодать, і що зробив Ісус для нього. І тому він почав оцю революцію в церкві, і зараз ми є його послідовники протестантські церкви, є послідовник Лютера. І, на щастя, подібні дисонанси, коли ми бачимо одне, читаємо інше, трапляється з нами не тому, що ми все правильно зрозуміли, а тому, що ми щось не розуміємо, ми щось не побачили у Біблії. І в Писанні, в Біблії ми читаємо про три різні види, уровні, ну, як вам угодно, святості, які належать людям. Є згадування в Писанні, наприклад, давайте відкриємо послання 1 Коринтян, 6 розділ, 1-2 вірші. Павло до церкви, де було дуже багато проблем, де люди сварились один з одним, де
Люди намагались якомога більше проявляти даров Святого Духа. Вони гнались за цими дарами. Вони трусили Бога. Дай нам дарів, ми бажаємо зцілювати, ми бажаємо пророчествувати. І він їх в цьому облічає. Павло облічає цю церкву. І ще хуже, в цих церквах було нормально, в цій церкві було нормальним, коли, ну, наприклад, син мав сексуальний зв'язок із мачехою. І Павло і це облічав, що цього не потрібно бути, як ви можете. І він говорить до них ці слова. Чи посміє хто з вас, маючи справу до іншого, судитися в неправедних, а не в святих? Хіба ви не знаєте, він звертається до цих людей, до цієї церкви, хіба ви не знаєте, що святі світ судитимуть? Коли ж будете ви світ судити, чи ж ви не гідні судити незначні справи? Тобто він називає цих людей святими. Цю церкву, як, ну, в якій була куча проблем і духовних, і душевних, і на моральному рівні, він називає їх святими. Як для нас це не странно, але це так. Тобто є перший рівень святості. Всі, хто увірував в Господа Ісуса, є святі. Ви, любі друзі, святі, якщо вірите в Господа, якщо слідуєте за ним. І це, ця святість, вона надається не по факту, а по положенню. Ми маємо положення у Христі Ісусі перед Богом, і Бог нас бачить з святими. Другий рівень святості – це по факту. Ми всі грішники, по факту ми грішимо, але ми освячуємось, ми змінюємось, ми становимося похожими на Ісуса все більше і більше. Давайте відкриємо перше Солунян. Перше Солунян, 4 розділ, 3 вірш. Оце воля Божа, освячення ваше, щоб ви береглись від розпусти. 5 розділ, 23 вірш. Говориться, а сам Бог миру нехай освятить вас цілком, досконало, а не порушений ваш дух і душа і тіло, нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Тобто ми святі, але ми освячуємось. І третій рівень святості – це коли ми вже будемо на небесах, ми будемо в усій повноті святості. В першому рівні, коли ми становимося святими, ми звільняємося від покарання за гріх. Після смерті нас очікує рай, небеса і і це істина. Слідуючий уровень, коли ми освячуємось, ми звільняємося від влади гріха. Гріх уже не владичествує, говорить Біблія, в нашому смертному тілі. І третій рівень, ми будемо звільнені взагалі від присутності гріха. Гріха не буде вокруг нас і в нас, і ми взагалі не будемо грішити. І так, слово «святість», від якого походить слово «освячуватись», в оригінальній мові одне із значень цього слова – «відділений». Давайте відкриємо дії апостолів, діяння, 13 розділ, 2 вірш.
Як служили ж вони Господу, та гостили б, прорік Святий Дух, відділіть Варнаву та Савла для мене на справу, до якої б покликав я їх. І так, одне із значень цих слів, однокорінних, це відділення, освячення, відділення. Тому бути святим значить бути відділеним. І ми, коли чуємо про відділення, ми починаємо думати, від чого нам ми повинні відділитися. Від гріхів, від звичок, від миру. Але передусім це слово говорить не про те, від чого ми повинні відділитися, а до чого ми повинні відділитися. До чого? Не від чого, а до чого. І можна сказати, що освячення – це посвячення себе Богу. І ми, коли дивимося на Діяння 13.2, ми дивимося, що Бог проговорив: відділіть Варнаву та Савла для мене на справу. Яка різниця, від чого ми відділяємось? Головне, для чого ми відділяємось, або для кого ми відділяємось. Преображення і освящення, воно має в собі зміст відділення від чогось, але найголовніше – це те, для чого нас відділили, або для кого. І, мабуть, найкращий образ, який ми маємо на землі, щоб змалювати правильний процес відділення, освячення – це брак. Під час цієї церемонії є момент, коли наречений говорить, що я беру тебе, залишаючи всіх інших. Я беру тебе, залишаючи всіх інших. Є відділення від минулого, від всіх інших, але не на цьому акцент. Наречений не починає згадувати і перераховувати всіх своїх бувших дівчат. Головна його увага на майбутньому, на своїй нареченій, на ті, кому він зараз на все життя себе посвячує. Ось сенс посвячення і в цьому сенс відділення. І зрозуміло, коли ми правильно приймемо, коли ми правильно осягнемо саму суть освячення, то процес преображення для нас не буде вже і таким гнітючим. І, мабуть, правильніше буде говорити, що він взагалі для нас не буде гнітючим. Бо як може бути гнітючим процес пізнання того, хто є найпрекраснішою особистістю? Як можуть не захоплювати те, що ця особистість, Христос, найпрекрасніша особистість у Всесвіті, найвеличніша особистість, Він віддав себе самого на смерть за тебе, щоб ти жив для Нього? Невже це не прекрасно? Це взагалі не гнітить. І я не говорю вам зараз якісь нові речі, друзі. Я говорю вам все те ж саме Євангеліє. Автор цієї книги, яку ми вивчаємо, він наголошує, що Євангеліє є як і мотив для освячення, так і сила для нашого освячення. Давайте відкриємо Колосянам 2:6. Колосянам 2:6. Отже, як ви б прийняли були Христа Ісуса Господа, так в ньому і ходіть. Як ви б прийняли Ісуса Христа, друзі?
о благодати через віру в Євангеліє. Правильно я говорю? Ми прийняли Христа о благодаті через віру в що? В Євангеліє, в інформацію, що Ісус умер за мої гріхи. Все, амінь, я вірю, я прощений. І Він говорить, як ви прийняли, так само в ньому і ходіть кожного дня, все своє життя, вірою по благодаті і вірою в Євангеліє. Ось наша сила, ось наш мотив. Так само, як ми народились згори, коли почули Євангеліє, відгукнулись на благовістя, почули голос із Христа про те, що ти і я грішник, за кого вмер Христос, так само і зараз голос із Христа промовляє в наші серця про нашу потребу в ньому, бо самі себе ми не змінимо ніколи. А якби і могли змінити, то де в цьому слава Богу, якби ми змінювали самі себе. Тому ми не зможемо преображати і змінювати себе, бо Бог ревний до слави своєї. Давайте відкриємо перше Солунянам, 5 розділ. А сам Бог миру, нехай освятить вас цілком досконало. А непорушений ваш дух і душа і тіло нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Вірний той, хто вас кличе, він і вчинить оте. 1 Петра 5:10. А Бог усякої благодаті, що покликав вас до вічної слави своєї в Христі, нехай сам удосконалить вас. Хто трохи потерпів, хай упевнить, зміцнить, угрунтує, бо йому слава та влада на вічні віки. Амінь. І Євреям 13:20-21. Бог же миру, що з мертвих підняв пастиря великого, вівця, кров'ю вічного заповіту, Господа нашого Ісуса, нехай вас удосконалить у кожному доброму ділі, щоб волю чинити Його, чинячи в вас любе перед лицем Його, через Ісуса Христа, якому слава на віки вічні. Амінь. Дуже важливо зрозуміти роль Бога в нашому освяченні і нашу роль в нашому освяченні. Вдосконалення, освячення, преображування буде звершуватись самим Богом, і це Його прерогатива. Але не тоді, коли ми зайняті собою, живемо для себе і своїм. Але коли, смирившись під Його міцну руку, довірившись Його добрій волі, прийнявши вірою, що Бог не дасть більше від того, що ми можемо знести, і приймемо Його виклики, чи то в служінні, чи в роботі, чи в сім'ї, чи в стосунках із сусідами навіть, виклики, які приведуть нас у глибше пізнання Його особливості, особистості, характеру, глибше пізнання благодаті і любові. І тільки
таке смирення дозволить Богу формувати нас, вас, освячувати та преображати. Якщо ми живемо для себе, процесу освячення не відбувається, любі друзі. І навіть якщо ми живемо для себе, і ми стараємося бути кращими, ми просто будемо кращими, але ми не будемо освячуватись. Ми не будемо пізнавати Господа, бо освячення приходить від пізнання Господа. І відкриємо напослідок друге Солунян. І ще раз друге Солунян. Другий розділ із 13-го вірша і до кінця. Це просто, друзі, це слова підбадьорення від самого Господа. А ми завжди повинні дякувати Богові за вас, улюблені Господом браття і сестри, що Бог вибрав вас спочатку на спасіння освяченням Духа та вірою в правду, до чого покликав Він вас через нашу Євангелію, щоб отримати славу Господу нашого Ісуса Христа. Отже, браття і сестри, стійте і тримайтесь передань, тобто тих слів, які ви вже чули, тих проповідей, тієї Євангелії, яку ви чуєте кожної неділі. Стійте і тримайтеся передань, яких ви навчились, чи то словом, чи нашим посланням. Сам же Господь наш, Ісус Христос і Бог Отець наш, що нас полюбив і дав у благодать.